Картоплину гіганта вагою 1 кілограм 12 грамів викопав на своєму городі бердичівлянин Валерій Войтенко. Останні 3 роки ці овочі родять рясно і мають досить великий розмір, каже чоловік. Усе тому, що господар звертає увагу на природні явища за порадою товаришам. Секрет заключається в тому, що треба сидіти картоплю в определені дні. Треба сидіти. Тобто, замітьте, коли випав перший сніг, дні неділі, і потім на Явдохи, коли зійшло сонце. І перед Пасхою, тобто, якщо сніг випав в понеділок чи вівторок, і в течение цих 3 днів треба сидіти картоплю. Відтепер, у той день тижня, коли випав перший сніг, о тій годині, коли на Явдохи показалося сонце, навесні садять картоплю друзі та родичі Валерія Івановича. Цього року зі своїх 4 соток городник зібрав майже тонну картоплі. Частину продав, решту розмістив у гаражі. Внучка Світланка допомагала дідусеві збирати врожай. Вона й натрапила на велетня. Ну, дідусько викопував її і вилетіла. Я кажу, дідусько, дивися, велика. Він, вау, треба поїхати на роботу, зважити її. Поїхали, зважили кілограм і 0,3 грама, а потім пішли в магазин і там кілограм 12 грам. Кілограмову картоплину городники вирішили зберегти. Кажуть, якби була книга рекордів Бердичева, їхній овоч міг би до неї потрапити.